отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Величезна вирва, понівечені будинки та перекинуті авто. Одеса ліквідовує наслідки атаки дронів на місто, що сталося в ніч на 14 грудня. Росіяни випустили по регіону 39 шахедів. Всі збили наші сили ППО, однак через падіння уламків понівечено 19 житлових будинків. Постраждало 11 людей, серед них 4 дитини. Малечу госпіталізували. Більше про наслідки російського обстрілу Одеси розповість Олександра Ченкова. Найбільше пошкодження, звісно, то ця хата взяла на себе. Тут і стеля пообвалювалась, і вікна всі повибивало. Юлія показує свій та сусідські приватні будинки, що постраждали від ударної хвилі. Тут вибило вікно, двері, пошкоджено дах. Осколкових поранень зазнав батько жінки. Вона ж із чоловіком та дитиною не встигли добігти до сховища. Каже, син дуже злякався. Дуже плакав, кричав, не хочу помирати. Потім, коли цей вибух вже стався, я взяла дитину, і ми пішли в бомбосховище з ним, поки був момент тиші. А тато з чоловіком залишились тут розбиратися з наслідками. Та найбільше понівечено сусідський гуртожиток. Удар був такої сили, що винесло вхідні двері разом із частиною фасаду. Спалахнула пожежа. З 50 людей, що тут проживали, постраждали 11, зокрема 4 дитини. Серед них і 8-річні сини Ольги. Жінка каже, життя їм врятувало правило двох стін. Стекла как чуть-чуть начали дребезжать. Мы от испуга, я не знала, если честно, куда больше идти. В проем стояли между двумя стенами. Якщо б ми немножко от сюди лівіє, нас би, мабуть, не було. Трьох з чотирьох постраждалих дітей госпіталізували. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Наразі малеча проходить обстеження. Це така зривна травма, більше баротравма, тобто погіршення слуху, дзвін в ухах. Зараз діти проходять повне обстеження, і сьогодні ми будемо мати вже повну картину, що, які органи, що ушкоджено. Це друга поспіль дронова атака Одещини. Утім, саме цю у силах оборони Півдня називають наймасовішою в регіоні. Росіяни випустили з тимчасово окупованих Криму та лівобережжя Херсонщини 39 шахедів. Наші сили ППО відпрацювали невідмінно, збили усе. На жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. Загалом в ніч на 14 грудня від дронової атаки росіян постраждали 19 житлових будинків. Також ворог атакував Подунав'я, а саме припортову інфраструктуру. Там руйнувань зазнали складські приміщення. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини.